Щодо порядку довезення хворих до госпітальних баз, ми керуємося тим планом перепрофілювання медичних закладів, які на сьогодні затверджені в Хмельницькій області. Відповідно до плану перепрофілювання, у нас є послідовність початку кожного з етапів, за яким буде визначатися, де має надаватись медична допомога хворим на COVID-19 або особам, яким поставлено підозру на дане захворювання. Відповідно до першого етапу, або назвемо його як термінами, які використовує Міністерство охорони здоров'я першої хвилі, спочатку на першому етапі медична допомога таким хворим надається в Хмельницькій інфекційній лікарні. Вона наразі є госпітальною базою, і усі хворі з усієї області будуть транспортуватися до цієї лікарні для лікування.